Оперативна інформація станом на 12.00 31 березня щодо російського вторгнення розпочалася 36-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Основні зусилля противника зосереджені на утриманні зайнятих рубежів, підготовці до відновлення наступальних дій на окремих напрямках та встановленні повного контролю над територію Донецької і Луганської областей. Ворог вживає заходів щодо перегрупування та формування угрупувань збройних сил Російської Федерації з метою введення наступу у східній операційній зоні. Зафіксовано перекидання частини військ та техніки ворога з території Республіки Білорусь на територію Російської Федерації залізничним транспортом. Зберігається загроза застосування противникам ракетного озброєння по об'єктах оборонно-промислового комплексу та логістичній інфраструктури нашої держави. Триває переміщення на територію України додаткових підрозділів Збройних сил Російської Федерації для ведення бойових дій. Водночас окремі військові частини ворога вже вичерпали можливості сформування резервів. На Волинському напрямку суттєвих змін в складі та положенні військ противника не відзначено. Ворог продовжує ведення демонстраційних дій на зазначеному напрямку. На полійському напрямку основні зусилля противника зосереджуються на виведенні підрозділів з території України, відновлення їх боєздатності та ймовірно перекиданні на інші напрямки. Зокрема, ворог здійснює переміщення підрозділів 35-ї, 36-ї загальновійськових армій та 76-ї десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ з Поліського операційного району. Для забезпечення відходу військ окупанти ведуть артилерійський вогонь по позиціях підрозділів збройних сил України та здійснюють дистанційне мінування місцевості забороненими міжнародними конвенціями засобами. У зв'язку з критичною ситуацією виведення підрозділів 35-ї загальної загальновійськової армії організовує особисто командувач армії генерал-лейтенант Олександр Санчик. За наявною інформацією, в ході ведення бойових дій проти України, втрати першого мотострілецького батальйону 36 ї окремої мотострілецької бригади, 29-ї загальної військової армії склали понад 60% особового складу. На Сіверському напрямку противник діє силами окремих підрозділів зі складу 2 41-ї першої військових армій та 90-ї танкової дивізії центрального воєнного округу. Окупанти продовжують блокувати та здійснювати артилерійські обстріли Чернігова, закріплюються на зайнятих рубежах та проводять перегрупування. З метою ведення розвідки та коригування вогню артилерії ворог використовує БПЛА. На Броварському напрямку противник продовжує відведення підрозділів імовірно у прикордонні райони з Російською Федерацією. Частина підрозділів залишається на позиціях і блокпостах уздовж транспортних комунікацій та на підступах до тимчасово зайнятих населених пунктів. Здійснює мінування ділянок місцевості та цивільних об'єктів. На Слобожанському напрямку противник продовжує здійснювати артилерійські обстріли міста Харкова у напрямку на Слов'янськ, силами визначених підрозділів ворог продовжує заходи із перегрупування військ та поповнення боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. На Донецькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на взяті під контроль населених пунктів Попасна, Рубіжне, а також захоплені міста Маріуполь. Активізував нанесення авіаударів із застосуванням літаків оперативно-тактичної авіації по військах і об'єктах в районах населених пунктів Лисичанськ, Рубіжне, Попасна, Кремінна здійснював спроби обходу наших підрозділів. Успіху не мав посилює угрупування на Донецькому напрямку. Відзначено прибуття залізничних ешелонів з озброєнням і технікою на залізничну станцію Ровеньки. Продовжує штурмові дії в місті Маріуполі. Ворог зосереджував зусилля на утриманні зайнятих позицій в районах населених пунктів Новозлатопіль та Любимівка. На Туврійському напрямку у районі Нової Каховки противник розгорнув логістичну базу. Активних дій не проводить. На південно-бузькому напрямку ворог вживає заходів з відновлення боєздатності, продовжує проведення заходів інженерного забезпечення, вогнем артилерії, намагається блокувати дії підрозділів збройних сил України. Разом переможемо! Слава Україні!